Харківська область – одна з лідерів в Україні в питанні реалізації реформи сільської медицини. Про це сьогодні під час селекторної наради повідомив віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко. Головним питанням наради стала реалізація проєктів будівництва нових амбулаторій. Подробиці дивіться далі. Селекторна нарада щодо реформи сільської медицини розпочалася із наведення статистики. За словами віце-прем'єр-міністра України Геннадія Зубка, всього в Україні затверджено 512 проєктів будівництва нових амбулаторій. Нині у регіонах триває їх реалізація. В лідерах у нас є Харківська, Дніпропетровська, Луганська, Кировоградська і Рівненська області. Голова Харківської області Юлія Світлична відзначила, що з тієї мережі амбулаторій, які було затверджено для будівництва на Харківщині, в роботі вже знаходяться 30 будівель. 27 вже проведені тендерні процедури, вже розпочаті роботи, є всі необхідні документи, тижневий термін будуть завершені. Окрім зведення медичних установ у сільській місцевості, не менш важливим питанням є забезпечення амбулаторій обладнанням, а головне – компетентними лікарями, зазначив віце-прем'єр. І саме головне питання в тому, яким чином будемо рухатись по впровадженню нових проєктів, для того, щоб за реформою охорони здоров'я, за новими підходами по оплаті праці, по підписанню декларацій, по укладанню декларацій, створити нову інфраструктуру, яка б показала, якими умовами повинна бути забезпечена якість послуг. Підбиваючи підсумки селекторної наради, Геннадій Зубко зазначив, що питання реалізації проєктів будівництва амбулаторій у селі є надважливим для провадження заходів реформи. В свою чергу, голова області Юлія Світлична надала доручення всім службам і керівникам, які приймають участь у будівництві амбулаторій на Харківщині. Я прошу абсолютно всіх, хто долучений до цієї роботи, взяти під особистий контроль будівництво кожної амбулаторії із забезпеченням, майбутнім забезпеченням її автотранспорту, а також необхідного обладнання. Для того, щоб людина могла і прийти в комфортні умови, і отримати гарні, нормальні, якісні медичні послуги. А також наголосила на персональній відповідальності кожного за якість виконаних робіт. Юлія Котелевська, Євген Серіков, Вечірні новини.